Берегово готується фестиваль, та вже 16-й міжнародний фестиваль вина стартує 8 березня та триватиме 2 дні. Розпочнуть масові гуляння зі святкової ходи лицарів винного ордену. Одні з кращих виноробів зібралися, організувалися лицарський винний орден. Посвячення нових членів у лицарі, які за голосуванням, які за поданням вже існуючих лицарів ордену заслужили честі бути представленими і бути прийнятими до лицарського винного ордену. Гості зможуть скуштувати смачні вина, дізнатися їхні рецепти, а також почути цікаві історії про вирощування винограду та про культуру вживання напою. Взяти участь у заході зголосилось вже близько 40 виноробів. Переважно це фахівці з Берегівщини. Та приїдуть винороби з інших областей та сусідніх країн – Словаччини та Угорщини. Це і є дуже хороший можливість поспілкуватися в першу чергу з виноробами, відчути вібрації їхньої душі винороба, почути якісь цікаві історії, легенди, які передаються з покоління в покоління, посмакувати продукти, які виготовляються тільки за їхніми сімейними рецептами. Хотілося, щоб люди сприймали вино як не алкоголь, а сприймали його як засіб спілкування, як лікувальний засіб, профілактичний засіб, як цікавий і смачний, і корисний трапезний компонент. Готують організатори й мистецькі виставки, а окремий обов'язковий пункт програми фесту – визначення дегустаційною комісією найкращих вин. Комісія буде збирати прямо з бочки винороба, секретним методом, тільки номер буде мати то вино, записуватися в журнал, а після дегустаційна комісія буде секретно все це оцінювати. Оцінювати будуть по міжнародному методу, стобальної системи. Розпочнуть фестиваль літургією в Римо-католицькій церкві. Учасники відвідують пам'ятник знаменитого берегівського хірурга Бартолона Лінера, який був селекціонером і вивів 50 нових виноградних сортів. Фестиваль працюватиме у центрі Берегова.